пішло. Зараз YouTube пішов. Все в нас пішло. Ми в ефірі. Доброго вечора. Доброго вечора всіх, хто нас дивиться. Зараз сьогодні понеділок, а раз понеділок, то ми з Вадимом Хомахою і будемо підбивати підсумки тижня. Що минув на початку тижня, що починається. Доброго вечора, Вадиме. Слава Україні. Героям слава. Ну що ж, поїхали. Ми знаємо, що весь той тиждень нам промивали мізки то ліками по рецептам, то Пашею Мерседесом, але щось мені підказує, що щось від нас приховують цим інформаційним шумом. Я скажу, в чому проблема. Головне, давайте по схемі, тому що схема це окрема. Тобто у нас все залежить від фронту. Я вважаю, що все інше ми маємо розглядати, і я буду говорити, я вважаю, що це правильно, після фронту. Тому що ці події, вони важливі, але те, що на фронті, це важливіше, тому що від цього залежить геть усе. Взагалі. Тому спочатку, досить швидко про фронт. Цього тижня дуже спекотно було біля Авдіївки. Авдіївка була, про Бахмут скажу окремо, тому що це теж тема така. Авдіївка була найгарячішою точкою, і вона є, залишається під кінець неділі, може всередині неділі у нас протягом дня нашим військам вдалося трохи потиснути на північ від Авдіївки орків. Вони там втратили дуже багато техніки і військ, але головне, Авдіївки вже майже не існує. Тобто там вже залишилося будівлі якісь ще є, але з приватного сектору майже нічого не залишилося, багатоповерхівки вже, багато з них повністю зруйновано, частина частково, але навіть зараз в місті ще, я не знаю, яким чином, але живуть люди, так само, як і в Бахмуті. Цього тижня було обстрілів, я думаю, десь по 50. І це були обстріли не тільки з артилерії, там, РСЗО, а і з літаків ракети випускали, тобто було дуже спекотно. І прилетали С-300. Я не знаю, як там люди живуть і як там наші хлопці тримаються, але ситуація на цій ділянці фронту, наразі я вважаю, що вона стабілізувалася. Ось так стабілізувалася. Тепер щодо Бахмуту, це така найгарячіша тема. Те, що нам щодня розповідають про те, що Бахмут будуть тримати з останніми зусиллями, щоб там не було, тому що це суперкритична точка і все таке інше. І мене більш за все дратує коментарі так званої заступниці міністра закордонних справ Маляр, яка взагалі порожнє місце. Вона ніхто. І вона починає коментувати якісь події на фронті. Вона може щось і чула, але вона не офіцер Генерального штабу. Вона не може знати всього. Вона там не була жодного разу. Вона коментує там, розповідає про все. Якщо ви пам'ятаєте на початку вторгнення, як вона, скільки людей завдяки неї особисто загинуло, тому що вона там розпалювала цю істерію. І це було її там разом з Арестовичем. Арестович всіх там заспокоював, а вона розпалювала істерію. І така була істерика, коли наших хлопців розстріляли у Києві, а це був дружній так званий вогонь. І це завдяки неї, це її досягнення таке, я не знаю. І воно ще коментує ситуацію на Бахмуті. В Бахмуті ситуація важка, край важка. Там, потроху, там, метрами, але пересуваються до центру пересуваються орки.
І майже в самому центрі міста зараз тривають бої. І тому, що з цим робити, ну, я так розумію, що якщо відійдуть, то відійдуть. І взагалі ситуація навколо Бахмута, вона не дуже у нас. Тому що і на півдні Іванівське, і вже поблизу Константинівки вже точаться бої. І на північ від Бахмута теж там Богданівка, теж досить така складна ситуація. І коли я на все це дивлюсь, для мене це не дуже так райдужно, як розповідають. Тобто це реально тяжка ситуація. Єдине, що я розумію, що наше командування наразі скердує боєприпаси і техніку для контрнаступу. Тому кидає туди тільки те, що можна. Це така якісь дірки, які вже неможливо заткнути в інший спосіб, наприклад, направленням підрозділів ССО для того, щоб припинити якийсь там прорив з півночі. Але це не головне. Це головне, що все ж таки ми потроху отримуємо боєприпаси, ми отримуємо техніку, яку-ніяку, але техніку, це нормальна техніка, тому що мардери це нормальна техніка. Мардери і все ж таки леопарди до нас йдуть. І я вважаю, що останнє постачання у нас цієї техніки заплановано десь на кінець квітня. Тому що так принаймні розповідають нам різні джерела, наприклад. І плюс з різних країн надходить якась допомога, про яку ми не знаємо. Слава Богу, про це, що ми не знаємо. І єдине, що там міністр оборони Іспанії Роблес, вона сказала, що їхні танки, там залишки 4 танки, 4 Леопард 2 А4, вони прибудуть до України наприкінці квітня. Тобто, раніше, ніж початок травня, нічого не буде. І це треба, цей період, цей місяць треба якось виставити. І я вважаю, що командування робить все правильно, і воно щось, вони знають більше, ніж ми. В будь-якому разі. Я можу сказати тільки те, що я знаю з розповідей тих, хто зараз на фронті. Але вони бачать там 100 метрів з тієї сторони, 200 з іншої, опорник інший, перший опорник, другий. Все. Вони більше нічого не бачать. Вони бачать свої ділянки фронту і все. А що загалом на фронті відбувається, ми можемо дивитися на зведення Генерального штабу. Що з них можна вичавити? Перше, те, що кількість обстрілів населених пунктів на лінії фронту побільшала. Їх набагато більше, ніж було, наприклад, тиждень тому. Водночас на самому фронті кількість снарядів зменшилася у Росії. Попри те, що коли це було в п'ятницю, міністр оборони Шойгу був у Ростові-на-Дону, і він доповідав своїм цим окупаційним генералам, що заводи працюють в три зміни, і все буде добре. Вони виготовляють снаряди більше, ніж Штати і Європа разом загалом. І те, що вони роблять, це буде вже незабаром. Але що ми бачимо? Я цього тижня, поки там трохи хворів, я передивився десь під 500 різних відео з окупаційних телеграм-каналів. І з наших каналів, і тих людей, які там розміщують принаймні відео різні. Так ось, я хочу сказати, що танки Т-34 це не жарт. Вони наразі отримали танки Т-34 з Лаоса. Це не смішно, але це так. І вони їх відновлюють, тому що танк, насправді, навіть Т-34, це гармата. Тобто, якщо його поставити у другу лінію оборони і закопати його в Капанір,
то він буде працювати як гармат. І він буде стріляти. Ну, для цього, принаймні, я вважаю, що у них дуже велика зараз проблема з стволами в артилерії. Вони ресурси їх вже виробили, і вони потребують замін. Тобто у них теж є проблеми. Але наші проблеми, я все ж таки вважаю, що, я вважаю, надія така є, що західна техніка, попри те, що у них не вистачає потужностей для вироблення, реально у них, вони все ж таки розпочинають працювати. І розпочинають працювати потужно. Насамперед в Європі до цього долучилася компанія Rheinmetall. І те, що вони будують логістичний центр і центр обслуговування техніки своєї, а це танки Леопард-1, Леопард-2 і все те, що на їхній базі, тобто там інженерні машини розгородження і протитанкові якісь засоби, і евакуаційні машини, вони їх ремонтуватимуть у Румунії, майже на кордоні з Україною. І це вже зрозуміло. І те, що цього тижня в Києві з'явився президент Rheinmetall, я вважаю, що він бачить тут велику перспективу. Насправді, тобто, якщо тут щось зробити, в Києві, не в Києві, я маю на увазі, десь в Україні щось побудувати якесь, то тут буде постійний збут. І тут дешева робоча сила. Тут є метал. Головне, що роблять, це танки. А все інше вони завезуть, тобто коробку будуть робити тут, дула вони привезуть з Німеччини, а все інше у нас можуть виготовити. Я вважаю, що це нормальна співпраця. І це все таки буде, якщо не буде корупційної ренти, яку там Офіс президента, як зазвичай, може закласти. Але це буде. Це буде, безумовно. Тобто, я хочу сказати, у мене є певна надія на щось, але є певні вади, великі вади. Головна вада – це авіація. Те, що нам передали винищувачі Міг-29, це добре, але це не та техніка, яка дозволяє ефективно відпрацьовувати по цілях за лінією фронту. Водночас у росіян є Су-35, наприклад, які вже на 100-120 кілометрів за лінією фронту вони можуть випускати ракети, які влучають вже, вони вже поза межами нашої досягнення. Вони не можуть збивати ці літаки. Тобто проблема в винищувачах, які можуть нести західну зброю, принаймні там ракети ХАРМ протирадіолокаційні. Це питання не просто часу, це питання життів пілотів, яких збивають. І ми втрачаємо пілотів. І саме тому головнокомандувач Залужний так і просто це сказав: нам потрібна ця техніка, нам потрібні винищувачі F-16. Чому F-16? Я скажу так, я не військовий експерт, але я можу сказати так. Їх дуже багато. В будь-якій країні Заходу їх дуже багато. І їх досить легко ремонтувати. До них досить легко навчитися. Принаймні тим пілотам, які вже мають у нас на літ там по 150, по 200 вилітів. І якщо ми будемо втрачати таких пілотів на застарілих там на цьому металобрухті з написом Міг-29, вони непогані, але вони вже, це не просто застарілі, це дуже старі винищувачі. І вони мають небагато шансів проти сучасної зброї. І саме тому нам потрібно це. Тобто, це головна проблема, яка є зараз. Але надія все ж таки є. Я вважаю, що на Заході є люди, які зацікавлені в якнайшвидшому закінченні цієї війни, нашою все ж таки перемогою. Якою вона буде, ми ще не знаємо. Вони для себе ще це не сформували. Але вони принаймні хочуть, щоб Україна цього разу
на відміну від там Харківської операції чи Херсонської, вона все ж таки розгромила російську армію, не дала їй відійти, як це було на Херсонщині. Вони там змогли евакуювати безліч військ і техніки, попри те, що були там розбиті мости, і наші там стріляли по переправах там по понтонах. Така ситуація тут має бути інша. Тобто це має бути розгром. Розгром такий, щоб вони потім не могли окліматися досить довго. І як це зробити? Я думаю, що, я сказав, я вважаю, що командування щось розмірковує. Принаймні, я маю на це надію. Так, підвели таку жирну таку черту, риску таку. Наступна тема – це удари дронами, які були цього тижня. Ми бачили майже ті, хто в Києві, ти бачила, мабуть, і ти чули, як це літає. Але що я можу сказати? Вчора було інтерв'ю з директором Інституту судово-медичних експертиз, дослідного інституту судово-медичних експертиз. Він сказав, що ці шахеди, вони зроблені, їхня ціна реальна, може там кілька тисяч $. Тобто вона, як Mavic, воно коштує, як Mavic там, навернути. Але там все, там пап'є-маше, тобто папір і клей. Це планер і найдешевші компоненти, найдешевший двигун там реально з мопеду, 50 літрів пального і вибухівка, і все. Там є навіть телефони з українським налаштуванням. Я взагалі не знаю, де все це береться, але вони беруть, де попало. Тобто, але на них не знайшли, на останніх БПЛА не було знайдено жодного напису на фарсі, тобто персидською. Що може свідчити про те, що Іран передав до Росії технологію і комплекти. Тобто Росія збирає комплекти у себе на заводі і вже їх використовує. Тобто ми маємо наразі проблему досить велику. Я не знаю, де це відбувається, говорили, що це Енгельс, але я не знаю насправді. Може Саратов, може Енгельс. Чи на Уралі. Ми не можемо про це сказати. Але, безумовно, вони будуть їх збирати, тому що це можна збирати, ці мопеди можна збирати навіть у сараї. Це так. Тобто є комплекти з гівна і дрючку, вони їх зібрали і вони полетіли. Сама система досить, вона дуже дешева. І саме тому збивати їх, наші вже, принаймні, ми говорили про це з друзями ще у вересні, що їх єдиний спосіб реальний, як їх можна збивати, це мобільні групи з кулеметами, з пареними кулеметами і крупнокаліберні кулемети на джипах. І це єдиний спосіб. Тому що застосовувати по ним ракети – це дурня, навіть ракети Стінгера. Тому що воно це оцей кукурузник. Але цей кукурузник їх багато, і вони дешеві. А ракета зі Стінгера, вона коштує 30 тисяч $. Одна ракета. А цей кукурузник для Росії може коштувати $1000, 2. Тобто вони нас виснажують, наші ракети виснажують, наші засоби ППО виснажують, вони їх розвідують, тому що вони всі літають отак. По колу вони можуть літати і десь і повертатися на те саме місце. Саме тому зараз перед Києвом, принаймні, я точно це знаю, що є вже мобільні бригади, які так розташовані так, я не знаю, там клітинами, і вони закривають певні ділянки на небі. І це досить нормально, тому що 9 із 10, а в Києві останнього разу збили шахед в районі там Святошинському. І було гучно, дуже гучно, я скажу.
Чума. Але його було збито не ракета, щоб було зрозуміло. Його було збито з кулемета. І це нормально. Тобто його пропустили, тому що воно маленьке, його дуже погано його майже неможливо побачити на радарі. І тому хтось почув, хтось воно долетіло до Києва. Але в Києві його збили. Нормально. Але просто хочу сказати, що для нас проблема виготовлення дешевих, супердешевих БПЛА, ось таких, яких там мають ціну там до 20 тисяч доларів. Принаймні, там 20 тисяч – це не ціна наразі для зброї. Але ось таких, якщо їх полетить 100 на Москву, вони їх не заб'ють. Розумієте? Тому це така ситуація, вона класна ситуація, це тема цієї війни і всіх наступних війн. Тобто БПЛА будуть застосовуватися маленькі БПЛА, а на лінії фронту потрібні оці БПЛА камікадзе, я вважаю, там з кілограмом вибухівки максимум. Тобто воно прилетіло, бах і все. І воно має коштувати, грубо там кажучи, воно має коштувати там $300 або $100. От якщо буде за $100 БПЛА оперативний на лінії фронту, то вони можуть літати, там жодний натовп цього м'яса він не пройде. Тобто їх можна застосовувати по скупченням піхоти. Все, підбили таку криску. БПЛА, так, наступне. Цього тижня до України приїхав директор МАГАТЕ Гросі. МАГАТЕ – це міжнародна агенція з атомної енергії. І, щоб ви розуміли, там 25, від 25 до 30% складу цієї агенції – це росіяни. Чому? Тому що Росія – це велика ядерна держава. Але сама агенція розташована не в Москві, а у Відні, і тому вся ситуація для неї така, вона хитається. І коли Гросі приїхав, він безумовно, він не має жодного бажання псувати свій авторитет. І тому він робить вигляд, що треба щось робити. Так ось було сказано, що Росія остаточно відмовила в створенні зони безпеки навколо на самій Запорізькій АЕС і навколо неї. Тобто ні і все. І наразі йдеться лише про те, щоб не попадало в саму АЕС. Але АЕС, вона така. Там є сама АЕС, яка досить нормально прикрита і яку навіть з ураганами не розіб'єш. А поруч є сховище відпрацьованого ядерного палива. І якщо туди влучить щось, то це буде не дуже погано. Це буде неприємно, тому що це не буде вибух, це буде брудна бомба, насправді. І це бентежить європейців, тому що може там долетіти якась там вітер, може бути в тому напрямі. І тому вони там намагаються щось зробити. Цього разу Гросі приїхав на Запорізьку АЕС, побув там 3 чи 4 години, подивився. Що він подивився? На що він подивився? На те, що там як було, так і залишилося все це м'ясо і техніка, і вибухівка десь. Йому не показали вибухівку на турбінних відділеннях. Там немає нічого, насправді. Його провели там територію і показали, що так. Він сказав, да, все погано, і поїхав. Дякуємо. Був він з президентом Зеленським, був на дамбі Дніпровської ГЕС у Запоріжжі. І ця дамба, вона реально прикриває водосховище. Якщо вона рухне, то це хвиля накриє Запорізьку ГЕС. І це наступний, так скажемо, наступний козир, який може бути винута з кишені у Путіна. Чи може бути це? Я вважаю так.
Я маю надію, що все ж таки засобами ППО прикрито цю дамбу. Тому що це може бути вже катастрофою. Але це зачепить тоді і Крим. І вони це розуміють. Чи вважають вони, що вони зможуть утримати Крим? Вони розуміють, що буде контрнаступ. І вони готуються до контрнаступу, вони укріплюють Крим. Але все ж таки, що я можу сказати? Що Крим це тема, яка може дуже швидко закінчитися, якщо буде припинено залізничне сполучення і автомобільне через міст через Керченську протоку. Це буде перше. І друге, що якщо не буде води, якщо буде перекрита воду з Північно-Кримського каналу, то все, це побачимо. І тоді така ситуація, вона досить тяжка для них буде. Вони її витримають, тому що вони, принаймні, вони зможуть, в них є електрика, яка з Кубані подається, у них є газ, у них є ще певні речі, інтернет, принаймні. Все у них є, і досить багато там техніки розташовано. Тобто вони планують захищати Крим до останнього, тому що Крим – це плацдарм. І Крим – це плацдарм, який плацдарм проти НАТО, не проти України. Це плацдарм проти НАТО, який дає змогу контролювати все Чорне море. Взагалі все Чорне море. І вони це довели, коли вони збили цей безпілотний кріпер американський. Тобто, така от ситуація. Як до цього ставитися, загалом, ситуація на фронті в тилу з воєнної точки зору? Я вважаю, що ми маємо надію. Головне не втратити забагато наших людей, забагато наших вояків на фронті зараз. Тобто це ціна контрнаступу. І під час контрнаступу людей наших загине дуже, хлопців наших загине дуже багато. Надія – це те, що нас тримає на плаву. Я маю таку надію. Так, тепер те, що всередині. Це те, про що Дмитро говорив, це те, що відбувалося в Україні. Всередині України тут дуже багато подій, вони всі такі дуже цікаві, але давайте все ж таки ще одне. І про ядерну зброю. Оце в Білорусі про ядерну зброю. Понад тиждень все ж таки минув до того, щоб цей самий президент Бульбенфюрер Лукашенко виліз на телевізійне око і почав розповідати про те, що це він замовив ядерну зброю, взагалі це союзна держава Росії, Білорусі, вона захищається від клятого НАТО, і ми будемо там. І Росія так голосно так сказала, а ми розміщуємо тактичну ядерну зброю за 30 кілометрів від кордонів з Європою. Тобто йдеться про Литву і Польщу. І більшість офіцерів, я так вважаю, тому що в мене є певна інформація з Білорусі, більшість офіцерів вважає, що ядерна зброя тактична є і в Калінінграді. Але це додаткова річ, яка принципово демонструє, теж така хуцпа, яка принципово демонструє Європі і НАТО те, що вони готові йти далі. Тобто порушувати договір про нерозповсюдження ядерної зброї і просто розміщувати це. Чи дадуть кнопку білоруси? Я вважаю, що це можливо. Тому що наразі Росія вийшла з геть усіх договорів про нерозповсюдження ядерної зброї. Зокрема, про нерозповсюдження зброї
середньої дальності. Тому цей варіант можливий. І вони на це можуть піти. А потім, наприклад, якщо там щось там трапиться і якийсь там ядерний боєприпас прилетить, наприклад, до Польщі, то вони скажуть, ну це ж не ми, це Лукашенко зробив. Ну, але вже так ніхто нікого не, я вважаю, що нікого це не зупинить на Заході. Вони ще хитаються туди-сюди, але вони розуміють, що якщо це буде ядерна зброя, то жарти вже закінчаться. Але вони цього не хочуть, безумовно. І ніхто цього не прагне, і Китай в тому числі. Але вони цього не хочуть, і вони демонструють, всіляко демонструють, що вони готові до певних компромісів. І щодня, я підкреслюю, я наголошую на цьому, щодня у Вашингтоні Кірбі, це радник, це координатор Ради нацбезпеки при президентові США, він щодня повторює, що ми не спостерігаємо наразі якихось порушень Росією договору. Ну, не знаю. Але це загроза, безумовно. Це, безумовно, загроза, і саме тому все ж таки ВПК США починає працювати потужніше. І цього, ну, я не знаю, буде сьогодні, мабуть, або завтра буде оголошено ще один пакет допомоги. Там будуть боєприпаси для гаубиць, там будуть ракети для хаймарсів. І щось ще, якісь боєприпаси, ну, те, що я чув від своїх друзів, що будуть якісь боєприпаси з підвищеною дальністю. Це не будуть ракети атаки МС, це було сказано в Вашингтоні, але це буде щось інше. Але це буде мати дальність, ну, десь 150 кілометрів для того, щоб якимось чином це посунути далі тили. І це змогу здійснити оцей контрнаступ. Тримаємо кулаки, що я можу сказати. Так, тепер до України. Це в Україні було, ну, принаймні 3 теми. Супертеми, я вважаю. Це перша тема, це яка зачепила майже всіх, це ліки. Друга тема це так званий московський так званий патріархат, так званої української, так званої православної, так званої церкви. Тому що і третя тема це було отримання Україною кредиту МВФ. Оце була, ну, реально була велика тема. І зараз я пройдуся так швиденько, взагалі я про фронт багато можу розповідати, але тут таке. Що таке оця лікарська тема? По-перше, Кабмін запровадив оці рецептурне відпущення ліків, щоб ви розуміли. Це було ще у серпні минулого року. А у вересні Верховна Рада про те саме, про так звані електронні рецепти. Тобто вони готуються для того, щоб закрутити всюди гайки. Але от подивіться, така ситуація. У нас в Україні виїхало з України принаймні 8-9 мільйонів людей. 8-9. Повернулося, ну, може 2. Може 2,5 мільйони. Але серед тих, хто виїхав, дуже багато лікарів. Дуже багато. І серед них дуже багато лікарів з сімейної медицини. Тобто цих сімейних лікарів, які мають виписувати ці рецепти. Мають. Чому я так говорю? Тому що у мене, наприклад, немає сімейного лікаря. Ну просто немає. Я не можу записатися ні до кого. Немає де. Просто немає де записатися. Немає з ким укласти контракт. Тому що їх немає.
поліклініках і навіть в приватних лікарнях вже їх немає. Тому що Київ не гумовий, він не може там не можна там впихнути всіх біженців, всіх переміщених осіб, які приїхали до Києва. І все. Ну, от подивіться, для того, щоб ви отримали рецепт, там вони написали цілий алгоритм, оці чиновники. І цей алгоритм під собою має таке підґрунтя. Ви маєте витратити на один рецепт, ви маєте витратити як мінімум день робочий. Як мінімум. Плюс це затрати часу у просто виписування цього рецепту, це витрати часу у лікаря. Тобто він тебе не обстежує, він тебе не консультує, він виписує цей рецепт. Він його вносить в базу. Лікар вносить цей рецепт у базу. А потім така ж сама ситуація, декодування, ти даєш свій рецепт і все. А якщо немає електрики в аптеці, йдеш до іншої аптеки, а якщо немає чогось ще, а якщо у них поганий комп'ютер, а якщо у них там щось не так, щось десь там цифру не так сказали, а не прийшла смс-ка чи ще щось таке. І ось тут розпочинається саме головне. Тобто у цих виродків, які вже не отримують зиск з вакцин, в них закінчуються гроші. Там у Крадуцького, там у всіх там у Ляшка, у цього там Кузіна, в них закінчуються гроші. Плюс це величезні витрати, величезні витрати, це сотні мільярдів гривень, які йдуть на оцей Національну службу охорони здоров'я, яка розподіляє всі ці кошти, які там вони там, мадам Супрун, там, мадам Смерть, вона назвала там гроші йдуть за пацієнта. Так ось, немає лікарів. А якщо вони є, наприклад, там спеціалізовані, то часто густо вони приписують якісь там візити для того, щоб підвищити свої виплати. І це теж проблема. Тобто вони не роблять, система не працює. А тут людей, як бидло, заганяють оце з тіла і говорять їм, ось ви маєте оце робити. А чому? У нас що, не війна? У нас, наприклад, тільки протягом суботи, тобто 1 числа, у мене купа лікарів, знайомих в шпиталях, і вони говорять відкритим текстом, проблеми виникли у багатьох тих, хто зараз на реабілітації, у наших вояків. Тому що у них, для того, щоб сходити, треба отримати рецепт. Вони прийшли, і там їм потрібен якийсь там, мабуть, навіть антибіотик. Але він їм потрібен для того, щоб, це одужання, це таке. І там є і психотроп, там багато чого. Але є такі ліки, які не потребували раніше якихось там речей. Але я хочу сказати, цей електронний рецепт – це засіб контролю за населенням. Чому? Тому що коли ви реєструєтесь у цій системі в електронній, там Healthy, наприклад, ви віддаєте свої персональні дані. Так ось, тут є прокладка, яка має назву медична інформаційна система. Так ось, медичні інформаційні системи, вони є лише прокладкою між лікарями і аптеками до Healthy, до інформаційної системи МОДа. І ось тут, для того, щоб аптека або, наприклад, лікарня якась, щоб лікарня підключилася до цієї системи через цю інформаційну систему, якусь там приватну прокладку, це тільки підключення коштує там 180, там, від 150 до 400 тисяч гривень, тільки підключення, а потім ще експлуатація. Тобто кожне робоче місце там треба сплатити. Це така сама ситуація, як було з Яценком, з оцінкою нерухомості. Така ж сама ситуація. І хтось цю комерційну ренту знімає. Корупція, так?
І ось це люди тому так обурені. Саме тому я вважаю, що це просто збочення над українцями. Під час війни це робити, це взагалі за межами будь-якого здорового глузду. Але тут про здоровий глузд не йдеться. Тут йдеться про сотні мільярдів гривень. Це 3, 4, 5 мільярдів доларів корупційної ренти. Це така сума, за яку вбивають легко. І якщо цих покидьків не зупинити, то вони взагалі вони вже довели, що вони можуть красти без обмежень. Це було велике крадівництво. Так, вони там будували шляхи для того, щоб російські війська швидко дісталися до Києва, наприклад. Да? От вони це зробили. І вони це зробили нашим коштом. А наразі це йдеться про кошти іноземних партнерів, тому що нам дають гроші, наприклад, оці кредитні, да, там грантові, нам дають не на війну, щоб ви розуміли. Нам дають ці кошти на заробітну плату робітникам, бюджетникам, нам дають на медицину ці гроші. Тобто ці гроші, які розкрадаються через цю корупційну ренту, це є гроші платників податків західних країн, принаймні США. І про це треба говорити відкритим текстом, тому що це так само, як якщо постачання їжі для військових це напряму не стосується грошей платників податків Сполучених Штатів, то це якраз це і є. Це система. І цю систему треба розгойдувати. Я вважаю, її треба ламати. Я вважаю, що це не просто треба скасувати, а треба, якщо це робити, то це треба робити, як це зроблено на Заході. Тобто тобі там сплачують, наприклад, страхова компанія за твої ліки, якщо це так. А так ти йдеш до аптеки і купуєш те, що тобі потрібно. Але заборона, подивіться, наприклад, на Єгипет. Там продається майже все. Окрім психотропів і наркотичних речовин. Все інше можна купити. Антибіотики, там все. У них що? Є проблеми з населенням, з масовим отруєнням цими ліками і з такими смертями? Та немає такого. І більше, в них ціни на ліки в 3, в 5, в 10 разів дешевші, ніж в Україні. Про те, що ліки в Україні коштують дорожче, ніж в Європі, це вже майже, я думаю, ні у кого немає жодних сумнівів. А в Єгипті дуже дешеві ліки. І вони дуже якісні, тому що там розстріл на місці за підроблення. Тому там вони є, вони в будь-якій аптеці ти можеш зайти і купити те, що тобі потрібно. І це буде якісний препарат. І ти, якщо у тебе є лікар свій, і він може тебе виписати якийсь курс лікування, ти можеш це взяти і все це робити. Нормально. І для того, щоб прикрити цю аферу, я вважаю, саме тому оця система була щодо так званого переділення нерухомості. Тобто вичавлення так званої української, так званої православної, так званої церкви з Києво-Печерської лаври. Що про це можна сказати? Я вважаю, що це могло бути під прикриттям цієї лікарської афери. Чому? Тому що це виглядає як класичне прикриття за схемою ПСО, тобто інформаційної спецоперації. Наприклад, я хочу класичний приклад прикриття такого. Це парад під час Іловайської трагедії. Наприклад, я просто говорю такі вже гучні речі. І ось тут саме таке я розглядаю, що це прикриття цієї операції. І те, що цей ФСБшний козел має бути усунено, це безумовно. Але чому це співпало?
от саме так співпало буквально, ну, чи не день в день, тому що вони їх мали виженути 29 там, березня. Але я вважаю, що вони, ті люди, які це планували, вони знали, що московські попи, вони не підуть ці лаври. І саме тому вони, ця історія триватиме після 29 березня, і якраз 1 квітня розпочинається оцей Армагеддон. Тобто я вважаю, що це дуже, дуже схоже на правду, на те, що це було прикриття. Те, що трапилося на Хмельниччині, в самому Хмельницькому, з побиттям нашого вояка, ну це, чи могло бути це провокація? Так могло бути, але проблема насправді не в церкві, так званій. Проблема в тому, як до цього ставити. У держави є певні важелі впливу на ці речі. Вже є кілька сотень кримінальних справ проти священиків так званого московського, так званого патріархату. В них є за колаборацію, за те, за другу, за інше, там, за допомогу, за те, що вони заперечують взагалі, що це вторгнення, за пропаганду російську, за все там. І ця пропаганда йде всюди. І якщо це вважати за кримінальні справи, а тут будь-які церкві московського так званого патріархату це щодня повторюється, і молебен за здрав'я Кирила – це норма. І про це цей Паша Мерседесій, там, який там очільник цей так званого монастиря в Лаврі, Києво-Печерській, він сказав, ніхто ж не забороняє, тобто треба про це там молебень, ну так, треба за здрав'я Кирила говорити, нормально все. Вони не заперечують зв'язку свого вони не можуть це заперечувати. Вони є підрозділом Московського патріархату, тому що їхня канонічність заснована на документах, які надані саме Російською православною церквою. І саме тому, якщо ми там боремося, там Україна на словах чи на ділі, чи ділом вона бореться проти російської навали, то ми СБУ конкретно мала відкрити кримінальне провадження проти терористичної організації або організації, яка допомагає терористам. Нормально, да? Тобто це підвести під кримінальний кодекс, щоб це не було переслідуванням за релігійною ознакою. І тоді всі, як? Наприклад, Аль-Каїда – це релігійна організація? Аль-Каїда є релігійна організація. А чому вона терористична? Чи може бути релігійна організація терористичною? Так, безумовно, може. Вона може бути терористичною організацією. І якщо визнати у судовому порядку, це можна було зробити ще з 2014 року, але Порошенко – це ж дяк Московського патріархату. Чому це неможливо було зробити? І чи в 18-му, в 19-му році, коли було отримано Тома, чому не можна було визнати цю так звану церкву, чому не можна її було визнати терористичну організацію? Навіть після вторгнення широкомасштабного. Це там десятки, сотні цих так званих священиків, вони допомагали росіянам. Так вони допомагають зараз. Ви подивіться на те, що на Донбасі там відбувається. Там майже всі ці попи московські, вони працюють на ФСБ, на розвідку на російську. І це визнання цієї так званої церкви, визнання її терористичною організацією, не треба було навіть забороняти її. І на ній треба накласти на неї санкції і просто тупо в них всю нерухомість у них просто конфіскувати. Нормально, і все. І жодних, тому що церква – це не про віру, це про гроші. І саме тому це фінансування оцих
через церкву фінансуються, ті люди несуть в церкву гроші. І цими грошима, які ніде не обліковуються, можна фінансувати будь-яку терористичну діяльність всередині України. Я зрозуміло поясню? Тобто, от така от ситуація. І якщо до цього ставитися як до терористичної організації, то можна дуже швидко це питання вирішити буде. Запровадили санкції, конфіскували нерухомість, припинили всі договори оренди на там лаври і на те, що передано було в безоплатну оренду Януковичем і компанією, і все. І до побачення. Там валіза, вокзал, Росія, да, там, чи за кораблем. Пішли. Цих попів ФСБ можна обмінювати дуже ефективно на наших хлопців, які там наразі в полоні. Тобто нормально, там це тема. Але чому це не робиться? Тому що ще не час. Я ще хотів сказати про ще одну річ, яку дуже треба, про це дуже треба сказати. Минулого тижня було кілька таких дзвіночків про те, що влада готується до виборів. По-перше, це поява газет, суто агітаційних газет у Чернігові. Це було, для мене це було таке, Чернігів, так, Чернігів, але це перевіряння на вишивку населення. Тобто, хтось не побачив, хтось там, це ж не вся Україна, це тільки Чернігів. Але це було. Пропаганда була цього там президента конкретно. І причому це була пропаганда Зеленського. Тобто йдеться не про парламентські вибори, а про президентські. Тому що вся оця курва, яка там сидить у Верховному Шапіто, вона себе вже дискредитувала. І я вважаю, що вони без президента, вони ніщо і ніхто. І тому вони готуються до президентських виборів. І цього тижня цей міністр Запоріжтрансформатор Федоров, він отримав підвищення з посади. Перше. Друге, він розпочав нам розповідати про те, що вони проведуть якийсь там перепис населення, такий суперсучасний, з використанням якихось реєстрів. Які реєстри? Ви що? Які реєстри? Люди приїхали, у нас біженці, у нас переселенці, у нас купа людей загинула, ніхто не знає насправді, скільки у нас людей. І це за допомогою реєстрів зробити неможливо, тому що реєстри – це просто буде така. А більше вони планують робити вибори в смартфонах. І якщо ви не можете проконтролювати сам процес, то там можна намалювати будь-що. І вони до цього готуються, безумовно. І саме про це, я вважаю, треба говорити наступного разу. Я буду про це говорити, тому що матеріал у мене скердується, і я на нього так дивлюсь. Ще одне. Ви подивіться, будь ласка, на оцих політологів і соціологів, які там активізувалися, там гарячкову таку активність розвили. Ви подивіться, скільки щотижня публікується так званих результатів, так званих соцопитувань. Чому так званих соцопитувань? Тому що для того, щоб зробити соцопитування, треба мати так звану генеральну сукупність. Що таке генеральна сукупність? Це масив всіх даних про населення. Тобто це вік, це розподіл там жінки, чоловіки, це майновий стан, це освіта, це розподіл по регіонах. Це купа всього. У нас цього не було з 2001 року. Тоді теж було там суто формально проведено, але хоча б щось було. Наразі немає нічого. І ось це має назву генеральна сукупність. Так ось, на підставі цієї генеральної сукупності робляться якісь висновки. З боку соціології, що я сам маю одну з освіт, я маю математичну статистику. Я розумію, я дуже добре розумію, в чому проблема. І якщо ти береш, наприклад, проводиш опитування серед пацієнтів якоїсь там лікарні дерматологічної в якомусь там Мухосранську, наприклад, там про проблеми сучасної ядерної фізики, то, звичайно, ти отримаєш певний результат.
Так ось, оце і є генеральна сукупність. Якщо проведення опитування в оцій лікарні щодо ядерної фізики, ну який буде результат? Ось це нам розповідають щоразу, нам розповідають ці так звані соціальні служби соцопитувань, вони нам розповідають, соціологічні, вони нам розповідають про те, що у них на підставі генеральної сукупності. І я завжди ставлю питання, а що це за генеральна сукупність? Ви звідки знаєте, скільки у нас людей взагалі в Україні живе? Який розподіл за віком, який розподіл за розміщенням людей, де вони мешкають наразі? Ну, щось можна встановити, щось не можна встановити. Хтось виїхав, хтось загинув, хтось ще щось. Ну, немає інформації. А про дію, наприклад, ну, у когось є смартфон, у когось його немає. І взагалі, оці всі опитування, це все важко. Чому в Європі, і в Європі конкретно я говорю, для того, щоб зафіксувати якийсь факт, ти маєш отримати на поштову скриньку в домі, ти маєш отримати щось, ти маєш прийти до якогось офлайн-пункту для того, щоб засвідчити свою особистість. Наприклад, там до пошти, ти маєш там пред'явити свій документ, наприклад. І тоді тебе ідентифікують. Так ось, у нас в Україні це зробити неможливо наразі. Ну, тобто, це дуже велика робота. І розповіді про те, що це там, це не про що. Так, і остання тема така велика, це кредит МВФ. Про кредит МВФ можна говорити багато, що це начебто Україні дасть можливість отримати додаткові кошти кредитні з інших джерел. Але, по-перше, кредит МВФ – це кредит. Це кредит. Його потрібно повертати. І ці кошти здебільшого буде витрачено на обслуговування от старих боргів. Тому що оце сміття, яке сидить там на Банковій і на Грушевського, вони досі не домовилися про скасування боргів під час війни. І в них все добре, вони отримують щоразу, вони отримують нормальну зарплату, вони вже той страх перших днів, він вже зник, його вже немає, вже можна жити, як жили. І вони живуть так, розумієте? Тобто у них все добре, і вони вже розміркують. І про те, що там нам розповідають Гетманцев, і те, що було включено в цей меморандум з МВФ, про те, що буде відновлено всі податки, всі, які були, і податкові перевірки, і все інше для бізнесу, і громадяни мають звітувати про все. Так ось, війни в них вже немає. Вони втратили береги, взагалі втратили береги. І вони намагаються це зафіксувати за допомогою виборів. Тому що вони розуміють, що вони намагаються зараз узурпувати владу, як це робив Янукович. Вони це майже зробили, тому що це єдиний марафон і все таке інше. Вони вже це зробили, вони вже захищають, вже темники працюють аж бігом. І те, що ми зараз говоримо, це моє ставлення до проблеми. Але це проблема не найбільша, проблема набагато більша. Тобто проблема України в тому, що ми не можемо жодним чином вплинути на ситуацію зараз. І немає політичної сили, яка могла би щось зробити. Тому що, я вже сказав про Петра Олексійовича брехла Порошенка, я сказав, що це не альтернатива. От ніфіга це не альтернатива. Зеленим кхмерам, неукам оцим. Вони неуки, але красти вони вміють. Тому що вони вже, вони Трускавецького рабфаку вже пройшли, і вони все вже знають. Їм вже все розповіли, як працювати. І саме тому треба формувати. Тобто це формування політичної сили, воно на часі. Хто це будуть? Забороняють, вони намагаються заборонити
участь в виборах військовим, принаймні бути висунутими на найвищі посади і на депутатські посади. Чи вдасться це зробити, я не знаю. Але це вже в будь-якому разі це порушення Конституції. Тобто питання про формування опору – це питання часу. Повертаючись до МВФ, все, що є в меморандумі про МВФ, ці так звані вимоги МВФ, вони написані в Києві. Тому що так звані експерти МВФ, вони можуть погодитися з пропозиціями країни, яка прагне отримати оці кредити, або не погодитися. Але вони самі нічого не планують. Їм головне, щоб гроші було повернуто вчасно і з процентами. Все інше їх не цікавить. Це інше, це аборигени, нехай розбираються. Тобто всі вимоги, всі оці маяки, все інше МВФ – це виключно 100% самодіяльність української влади. Оцих там так званого міністра фінансів, да, там, Гетьманцевих, це їхні забаганки. Вони це вписали в меморандум. І експерти МВФ подивилися, ну добре, гроші буде повернуто. Так, буде повернуто. І попередні буде повернуто. І ось за цим коштами буде повернуто. Це нормально, їх все влаштовує. Чи влаштовує це нас? Тобто досі немає розуміння. Є там певні економісти, які там щось пропонують, але досі немає розуміння напряму руху і які зміни треба робити зараз. Їм не треба нічого робити, жодних змін, їх все влаштовує. В них є гроші, вони крадуть більше, ніж за мирних часів. Тобто така от ситуація. Так, давайте все. Трохи так. Я можу сказати, ще були теми. Це Сенсбанк, те, що його полишили власників частини акції, заборонили їм. Сенсбанк – це Альфа-банк, їм заборонили голосування своїми акціями в Україні. Це перший крок до його націоналізації і покриття всіх його боргів нашим коштом, до речі. Далі, те, що робить МОК, Міжнародний олімпійський комітет, з допуском російських та білоруських спортсменів на міжнародні змагання до Олімпіади, вони сказали, під нейтральним прапором допустимо. І більшість національних і не національних, а міжнародних федерацій спортивних, вони сказали, так нормально все, нехай беруть участь. Там навіть в Вімблдоні можуть грати. Як до цього ставитися? Багато там сказали, країни Балтії, Польща і наші там говорять, і навіть французи відмовилися від проведення змагань там з фехтування, і Німеччина відмовилася. Але це поодинокі висновки. Центральний цей Бах, президент цього МОКу, він взагалі захищає Росію всіма копитами, тому що він годується з цього корита. І саме він намагався скасувати всі заборони після звинувачення Росії в масовому застосуванні допінгу. Це був саме Бах, президент Міжнародного олімпійського комітету. І саме він тягне це лайно, тягне на Олімпіаду. Як до цього ставитися? Я думаю, що все попереду до червня місяця рішення про допуск тих так званих спортсменів ще не ухвалено, а там подивимося, що буде. Я думаю, що буде опір досить потужний. Так, що ще? Закон про медіа, який підписав Зеленський, це закон, насправді, його ще не обговорював.
Але це наступними тижнями цей бумеранг ще прилетить, тому що це закон не про медіа, це закон про цензуру. І це буде, до речі, про вибор. І це якраз те, про що я говорив. І це буде темою, якщо не за тиждень, не за два, але за місяць це буде темою. І це обов'язково когось зачепить. Наприклад, фіалівську українську так звану правду. Що ще? В Фінляндії доламали Туреччину і Угорщину, щоб вони в Фінляндії ратифікували документи. І я думаю, що завтра чи післязавтра вже буде ратифіковано і Фінляндія стане членом НАТО. А щодо Швеції, ось знову буде базар. І знову буде цей Орбан з компанією буде торгуватися, і Ердоган буде торгуватися, щоб знову щось собі вичепити. Наприклад, винищувачі F-35 буде знову конючити у Сполучених Штатів. А ці будуть проти санкцій, проти атомної промисловості Росії будуть, наприклад, вони будуть бойкотувати. І проти певних олігархів, насамперед проти Усманова. Тому що Усманов це Могилевич, а Могилевич це Орбан. А що таке Могилевич? Могилевич це один з найрозшукуваніших злочинців Федеральним бюро розслідування Сполучених Штатів. І саме тому вони будуть теж копитами приросли до цього корита, і вони теж будуть саботувати вступ Швеції. А які відмови на цього, там можна придумати будь-що. І тому, але я вважаю, що Штати будуть тиснути до тих пір, тому що це принципова річ. На відміну від певних яких речей, від яких можна було б якимось подивитися туди-сюди, то тут вступ Швеції до НАТО – це принципова річ. Я вважаю, що і Орбана, і Ердогана дотиснуть. І це має відбутися все ж таки до саміту в Вільнюсі, саміту НАТО. Подивимося, що буде, не знаю. Щодо позиції Держдепартаменту США щодо трибуналу проти Росії. Я зрозумів, що вони не хочуть марати руки об ООН. І вони вважають, що давайте без ООН якось ми будемо, і ми це вирішимо за допомогою так званого гібридного трибуналу, тобто засудженням воєнних злочинців в Україні з долученням суддів, прокурорів і слідчих міжнародних. Але це не спрацює щодо Путіна і компанії, тому що Путін має дипломатичний імунітет. Якщо це буде не міжнародний суд, на жаль, ООН все ж таки існує, і з 1 квітня Росія головує в Раді безпеки ООН, бо більше я вважаю, що протягнути рішенням Генеральної асамблеї про створення цього спеціального трибуналу, такий шанс є. І їм буде, я вважаю, що у нас є досить багато держав, країн, які проголосують за це. І тоді вже з'явиться підстава, може на базі Міжнародного суду кримінального в Гаазі, може це буде окремий, поодинокий трибунал, але це буде. І тоді цей трибунал матиме право на підставі цих міжнародних домовленостей, які хтось називає правом міжнародним. Це міжнародні домовленості. Так ось більшість країн, вони сказали так. Якщо вони проголосують за створення цього трибуналу, це буде легітимно. І оця легітимізація цього процесу, це головне в ньому. Тому що якщо немає домовленості такої, то будь-яка країна скаже, засудили, і що? Ви пам'ятаєте, що було зі справою
MH17, цей збитого літака над Донеччиною. Який суд розглядав це? Не міжнародний суд ООН, а якийсь суд у Гаазі. І це не дає змогу навіть екстрадувати цей мотлох з Росії. Ну, якщо вони там кудись там втечуть, там, якийсь там Таїланд полетять. Немає змоги такої. І тому проблема цього трибуналу, міжнародного саме трибуналу, це теж велика проблема. Все. Ще можна говорити дуже багато там про Китай, там про ще там купу всяких речей, але це вже буде занадто. Це вже і так переддоз, я вважаю. Да, тем було багато цього тижня, тому ми ще не сказали про того вбитого типу татарського, це уголовника в Росії, якого взорвали дуже смішно. Це так. Це не головне, і це взагалі не має ніякого значення. Це така тема, яку просто, типу анекдота, не більш того. Є ще до вас питання від нашого глядача. Перше питання є. Що пан Хомаха думає про ситуацію з військовим в Буковелі? Є стаття Кримінального кодексу, яка досить чітко кваліфікує дії оцього покидька, оцього там барона алкогольного. Да? Це неповага до військових. Є така кримінальна стаття. І там є під час воєнного стану там, від 3 до 5 років. Все. До побачення. Кримінальна справа. І нехай, і якщо буде нормальний розголос, то сяде. Як до цього ставитися? Я ставлюсь до цього, як до неповаги до тих людей, хто нас боронить зараз. Не треба вигадувати щось. Це вже є. Треба застосувати те, що є. І тут є стаття Кримінального кодексу. Кримінальна справа, заява, причому заява від будь-кого, навіть без це просто неповага до армії. І є відео, є підтвердження. І там нема куди йти. Там цей суд, це розслідування і суд можна провести реально за місяць. І за місяць його, цю чмару, посадити його там за грати. І нехай шиє там ці будь-що там, да, там, щось робить там руками. Це просте запитання, проста відповідь. Наразі є проста відповідь на це запитання. Не треба там роздмухувати це. Треба його просто тримати на контролі. І треба, щоб сьогодні розслідування відкрило кримінальне провадження цього приводу. За статтею, яка є в Кримінальному кодексі. Все. І тоді все буде добре. І це і слідкувати, безумовно, слідкувати, щоб, для чого ми існуємо, для чого, я не журналіст. Але журналісти є, які це можуть там тримати на контролі. І це буде досить потужним, це буде досить потужним сигналом для інших. Я так вважаю. Дякую. На цьому будемо закінчувати сьогодні. Майже годину 15 хвилин ми проговорили. Тому на цьому будемо закінчувати. Всім дякую, хто нас дивився. Хто ще не підписався, підписуйтесь. Дякуємо, Вадиме, що приділили час. І до побачення через тиждень. Всім до побачення. І смерть цим п'ятим ворогам.